Добрий день. Будемо починати. Вітаємо всіх на презентації House of Europe. Дуже раді вас бачити. І хочемо вам сьогодні розказати трошки про нашу програму і більш детальніше про один з конкурсів, який ми маємо, який присвячений інфраструктурним грантам. Мене звати Антон Савіді. Я працюю в House of Europe, відповідаю за комунікації, регіональні програми і програми для креативного бізнесу. І мій колега Валерій Бублик, він менеджер програми з інфраструктурних грантів. Трошки вступу розкажемо про нашу організацію, про наш проект House of Europe. Це програма, яка фінансується Європейським Союзом. Програма почалась діяти в 2019 році і наразі запланована до кінця 2024 року. Ми сподіваємося, буде продовжена, але наразі так. Імплементатор програми наразі є Гьоте-інститут. Це культурний інститут Федеративної Республіки Німеччина і це організація, яка імплементує наразі проєкт. Чотири основні цільові групи, з якими працює House of Europe, це культура та креативні індустрії, освіта та молодь, медіа і соціальне підприємництво. Наші програми здизайновані для потреб якраз цих груп. Найбільше, я б сказав, напевно, по загальному об'єму займають культура та креативні індустрії та освіта та молодь, але також з сектору медіа, соціального підприємства у нас теж є програма. Якщо так трошки історично про нашу діяльність, то з 2019 року у нас було 139 відкритих конкурсів. Досить великий об'єм, у нас досить велика команда, щоб це все обробити. І з цього часу більше 7,5 тисячі підтриманих заявок. Це як великі проекти організації, співпраці українських і європейських організацій, так і малі стипендії, гранти для українських професіоналів. Так як ця подія присвячена також тому, як Євросоюз підтримує українську культуру під час війни, ми б хотіли трошки розповісти, як House of Europe адаптувався до початку повномасштабного вторгнення. І з березня 2022 року ми почали переорієнтовувати нашу діяльність, наші програми під ті потреби, які виникали. Зокрема, ми розробили декілька напрямків, то, що ми назвали emergency support, термінор відповіді на війну. І ми підтримали 36 музеїв з консервацією і захистом, релокацією колекцій. Створили спеціальну програму для креативного бізнесу, де підтримали 30 креативних бізнесів, і ця програма триває. Роздали 200 стипендій для професіоналів сфери кіно, спільно з Netflix. Також підтримали наших випускників, роздали 369 термінових стипендій. Окремі 15 грантів були виділені для організацій, які займалися тим чи іншим реагуванням на наслідки війни і допомогу. І 50 грантів, які були в момент початку повномасштабного вторгнення активні, були перерозподілені на ті потреби, які були актуальні на момент вторгнення. Наприклад, в Харкові у нас якраз був Pop-up Hub, це наше таке, можна сказати, таке посольство House of Europe в Харкові, він тільки почав працювати, і там на місці цього Pop-up Hub був створений гуманітарний волонтерський штаб, і вже кошти були переорієнтовані на допомогу цивільному населенню в той момент. Також окремо ми займалися і займаємося закупівлями, які стосуються також кризової реакції. В залежності від ситуації, це різного роду спорядження, медикаменти, тактичні медикаменти. З останнього, після підриву дамби в Каховці, була закуплена допомога різного роду, такі медикаменти, лодки для евакуації, інше спорядження. Зимою, коли були проблеми з електрикою, ми також підтримали організації наших випускників, з якими співпрацюємо, з обладнанням для енергостійкості, генератори, поверстанції, повербанки і так далі.
Також ми проводили спеціальні екстрені можливості по адаптації різних груп. Це хакатон, наші лекції в рамках EcoBooks і загалом поширювали всі інші можливі можливості, зокрема від ЄС, і це вже більше тисячі було в моменту війни. Але ми також продовжуємо роботу по підтримці наших цільових груп не тільки з проектами, які пов'язані з війною, ну, в тому числі, як, наприклад, великі інфраструктурні гранти, про яких Ларі буде розповідати, вони напряму пов'язані, але є досить різні у нас програми, які заплановані. Ми будемо продовжувати, продовжуємо співпрацю з Netflix. Наразі це буде навчання для по постпродакшену, яке заплановане на осінь. Зараз триває навчання для продюсерів. У нас будуть ще різні проекти. Тут деякі з них є на екрані, на всьому зупинятися не буду. Зокрема, Валерій сьогодні нам розкаже про інфраструктурні гранти. Також через місяць ми десь оголошимо про нову хвилю Creative Business Survival Kit. Це програма для креативних підприємців по консультуванню і підтримці. На наступний рік в нас теж плануємо гранти для цієї сфери, для креативних всесвітніх стартапів. Осінню також гранти на персональні проекти. Скоро також маємо запустити програму підтримки культурної спадщини і теж багато інших різних програм і заходів. Ми вас запрошуємо стежити за нашими можливостями, підписуватися на нашу розсилку. Там ми збираємо не тільки наші можливості, але й всі актуальні можливості, які наразі пропонують для українців ЄС. Підписуйтесь на наш сайт, на наші соцмережі. В нас є наш інфопоінт тут у дворі, де ви також можете взяти мерч, поспілкуватися з нашими консультантами більш детально, можливо, про якісь програми, які вас цікавить. Можете взяти сумку, путівник наш друкований. А також ми видали книжку ChangeMade, де зібрані історії наших випускників з цікавими проектами в різних сферах. І це можливість не тільки прочитати про якісь проекти, але також знайти нові контакти для знайомства в різних сферах. Для з людьми, які змінюють Україну. Дякую вам за увагу. Це був такий мій короткий вступ. Зараз передаю слово Валерію, який більше вже вам розказує про конкретну програму на інфраструктурні гранти. Добрий день. Добрий день. Дякую, що прийшли. Дивіться, в мене є три таких цікавих речі для вас. Перше, я розповім про нашу історію, про інфраструктурні гранти, що ми вже зробили, як ми прийшли до цих колів, які зараз є. Потім зробимо невеличку паузу. Я запрошую на сцену наших грантерів, які отримали гранти. Вони розкажуть пару слів, як вони з нами співпрацювали. А потім я далі продовжу свою презентацію і розкажу про великі інфраструктурні гранти, пройдусь по умовам конкурсу, одразу буду готовий відповісти на питання. І потім зроблю оголошення на ще один кол, який навіть не опублікований. Але ось хто прийшов, той бонусом дізнається першим про новий кол інфраструктурних грантів. То що, давайте починати. Так. Дивіться, про нашу історію. Інфраструктурні гранти почалися в 2019 році. В нас вже було 6 хвиль, 6 опен-колів. Було подано приблизно 4 тисячі заявки. Перші інфраструктурні гранти, там вони починалися як невеличка грантова програма, і, скажімо, там було 1300 заявок на приблизно 6 місць, тобто приблизно 100 з копійками заявок на одне місце. З часом кількість заявок зменшувалась, і кількість заявок на одне місце, кількість грантів і суми збільшувались. Сумарно надано 120 грантів на суму більш ніж 26 мільйонів гривень, але фактично це по тому курсу, якщо рахувати по курсу, по курсу на день видачі гранту, то це навіть десь, може, скільки там 10, да, виходить, скільки мільйон євро виходить. Сума окремого гранту була від 1000 євро до 10 тисяч євро. Щоразу дещо змінювалися умови інфраструктурні гранти. Ми реагували на ситуацію, реагували на нові виклики. В нас були окремо інфраструктурні гранти для громадських організацій, для державних органів, для великих міст, для маленьких міст. Також були інфраструктурні гранти, які підтримували організації, які хотіли зібрати кошти на краудфандингу. І
Ось зараз в нас будуть зараз тривають великі інфраструктурні гранти. В принципі, мабуть, про історію з моєї презентації все далі піде презентація про саме про великі інфраструктурні гранти. Але хочу зробити ось цю паузу і покликати Юрія. Де Юрій? А, це Юрій Ткач, Чернігівський музей Галагани. Це наш грантер з 2020-го, здається, 20-го року. Юрій, розкажи, будь ласка, про співпрацю з нами. Розкажи, будь ласка, як ти думаєш без цензури, якщо щось було погане, чи щось хочеш сказати нам, що треба виправити, чи якось інакше робити. Будь ласка, теж скажи. Запам'ятайте його, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, підходьте, можете отримати від людини фідбек. Ось так, так, передаю слово Юрію. Добре, дякую. Добрий день всім. Я дійсно дуже маю позитивний такий досвід співпраці з House of Europe в плані інфраструктурних грантів. Ми тоді виграли, це, здається, був другий, можна мені цей пультик? Ні, пульт. Це був другий грант, тоді був ковід, і ми якраз змогли написати таку заявочку, яка нам дозволила. Це наш музей. Хто буде в Чернігові, то ласкаво просимо завжди. Ми працюємо, хоча зараз не показуємо фондову колекцію. На жаль, зараз ми використовуємо гранти на її збереження. Це музей так виглядає ото з вибитими вікнами після того, як нам прилетіло. Нам пощастило більше, ніж деяким іншим музеям, але тим не менше. Повертаючись у 20-й рік, тоді самим страшним явищем був той ковід, який просто не дозволяв нам працювати, бо всі заклади були закриті і всі переходили в онлайн. І саме цей інфраструктурний грант нам дозволив закупити обладнання і посилити таку технологічну спроможність музею, працівників, саме в розрізі підготовки онлайн-заходів і технічної роботи над експонатами, над заходами, над лекціями, які ми виставляли в онлайн. Ми закупили робочу станцію, ми закупили, це сервер. Ми вже давно працювали з Google Диском, але ми закупили серверне обладнання з безперебійником, яке дозволяло нам повністю синхронізувати всю нашу документацію, робити бекапи, і все, що ми мали, зберігалося також у хмарних сховищах. А за допомогою сервера воно це ще спростилася ця робота. Також закупили робочу станцію, потужний комп'ютер, на який встановили. Це веб-камера. Це просто показує те, що ми купили. На той час для музеїв, для деяких, особливо для тих, які знаходились в регіонах, це були просто такі речі. Я вам скажу так, що нашим обладнанням користуються зараз, коли треба провести якісь веб-семінари, онлайн-зустрічі, то просто приходять до нас, і ми включаємо їм через нашу вебку, і це все робимо. Тому що це конференц-зв'язок. Ми купили також програму для обробки відео. На жаль, у нас нема фахівця такого, який підготовлений фахово, але те, що ми самі можемо робити, то ми просто з наших відео, з великого масиву відеоматеріалу, який ми відзнімаємо, ми просто робимо нарізки, десь виставляємо. Багато що залишається просто в нашому архіві, але я сподіваюся, що колись все-таки руки дійдуть, і ми це вийдемо на гора. Але на Facebook-сторінці багато відео, які з'являлися, тоді там з позначкою теж хаус, за підтримки House of Europe, то воно це все було. Роутер перший такий ми потужний поставили для покриття, хоча у нас зараз Wi-Fi по всій території музею. Це просто скріншоти. Закупили обладнання для музичний пульт, мікрофони для того, щоб проводити ці лекції, записувати гарно через пульт і так далі. І також, оце вже, до речі, захід, це перший після зняття облоги наш захід, він теж записаний на цьому обладнанні. Ми в прямий ефір не могли виходити, але записували концерт на підтримку наших Збройних сил. Це було 6 травня 2022 року. І от такі от обладнання, це зустрічі, це 22-й рік, музейні проєкти, які ми пишемо за допомогою всього цього. До речі, та верхня права картинка, це наше укриття, тире мистецький простір підвал, яке ми теж зробили, облаштували. І, там це безпечний простір для проведення заходів, і там також використовується часткове обладнання, яке ми тоді закупили. Наш реставратор, який, до речі, сьогодні ми тут з
майстер-класом таємниці реставрації. Тому, якщо кому цікаво, там наш намет на вулиці стоїть. Можна спробувати себе реставратором. І да, я вже дехто пробував. І це наш реставратор, який працює теж. У нього теж один з планшетів. Отакі ми закупили для наших науковців, які можуть безпосередньо там піти в фонди, десь фотографувати, десь одразу працювати для того. Так, це виставки записуємо і показуємо. Теж це відео. Це скріншот просто з папочки з нашої з відеоматеріалами. Це ми все відзнято по виставках. Те, що я говорив, онлайн-семінари, це музейний форум, який проходив цього року, і теж на нашому обладнанні, на цьому обладнанні, яке за підтримки House of Europe було закуплено. А, ну, це наша вже сторіночка, це фінальний слайд. Тому я насправді. Критика тут інколи може бути тільки та, що дуже короткі терміни подачі проєктів. Інколи не встигаєш написати заявки, тому що дуже багато ще поточної роботи. Оце єдина, ну це не критика, це ті рамки. Тут, як то кажуть, запитання до того, що дійсно дуже важко спроєктувати наперед такі. А особливо зараз викликів дуже багато, і ми дуже вдячні Європейському Союзу і цим програмам. І зараз, от, я думаю, ці проєкти, які готуються, можна буде подати, ми будемо брати участь. Тому щиро дякую. Такий от наш невеличкий досвід. Якщо до мене якісь питання є, то я дуже коротко можу відповісти. Дякую. Юрій, дякую вам за доповідь. Давайте по хронологічному порядку. Альона, це Альона Каравай, громадська організація «Інша освіта». Альона, 21-й рік, да, здається вам? Так. Я розкажу коротко про наш досвід. У нас був такий досвід, що ми якраз не попали, нас не профінансували в то коло, коли профінансували Андрія. Це була наша друга заявка, це теж таке просто заклик. Якщо відмовили писати ще, ми так завжди робимо, аналізуємо помилки, пишемо на наступне коло. Отримали другий раз, коли подавалися. Ми зробили таку концепцію, що коли ми вдруге подавалися, ми подумали, що давайте ми подивимось не тільки на наш культурний простір, який у нас в Івано-Франківську, незалежна галерея, подивимось ще на інші. І на друге коло ми об'єдналися з іншим незалежним простором, який теж робить культурні події, подали заявку для обладнання двох культурних просторів. Ну, тобто ми побачили, що ми в одному гранті можемо об'єднати наші сили. І для нашої галереї нам треба було докупити тоді обладнання, галерейне обладнання, світла нам не вистачало нормального, планшетів для того, щоб показувати і так далі. Тобто ми дообладнювали галерею. Другий культурний простір Вагабунда, у них все було обладнано, але вони хотіли робити трансляції, у них не було камери і не було для стріму мікрофонів. Вони запланували все це в бюджет. Ми подалися. Отримали відповідь, що нас підтримали. Це був жовтень 21-го року. Ми почали працювати, і ви розумієте, що ми не встигли зробити перший навіть транш, коли почалося повномасштабне вторгнення. Але тоді колеги з Гьот-інституту самі з нами сконтактували і сказали, якщо ви продовжуєте працювати і вам треба адаптувати цей проєкт, ви можете це обґрунтувати і зробити. І ми були тим проєктом, який переписали потім проєкт, тому що ми зрозуміли, нам зараз не так важливе галерейне обладнання. Наша галерея почала евакуйовувати колекції з таких самих галерей невеликих, і нам потрібні стелажі зараз для того, щоб це зберігати. І ми тоді запитали по емейлу, можна нам забрати, наприклад, світло, додати стелажі. Нас попросили написати короткі обґрунтування, ми це зробили, нам погодили ці зміни. Другий культурний простір Вагабундо сказав, ну, звичайно, що ми зараз не будемо стрімити, але нам потрібні генератор для того, щоб простір працював. У них ще простір був якраз під землею, він ще працював трошки як шелтер, для того, щоб вони могли продовжувати працювати. Ми також це обґрунтували і змогли змінити в бюджеті. Тому мій досвід співпраці позитивний в тому плані, що ми дуже швидко вирішували питання по імейлу. Я Юрія зараз навіть не впізнала, бо ми не бачились жодного разу вживу, ми тільки спілкувались так і по Zoom. Ну і ми були тими, хто подавались два рази, а потім ще два рази переписували проєкт в процесі реалізації, але ми вже звітувалися, звіт прийняли. Єдине, що я б теж порекомендувала, звітування досить не складне, але зразу звернути увагу на всі вимоги стосовно оформлення тендерів і порівняльних пропозицій. Якщо зразу правильно все це робити, порівняльні пропозиції, то звіт здається швидко і безпроблемно, якщо це правильно робити. А так, без зайвої бюрократії, дуже швидкий контакт, дуже вдячні за те, що ми змогли потім і змінити цей проєкт також. Дякую, Альона, за вашу доповідь і за позитивні відгуки. Так, а зараз у нас буде громадська організація РУМ. Євген Гоманюк, це... І Дмитро, вибачте. Два слова я скажу.
Так, можна я ще вас представлю? Виходить, громадська організація РУМ отримала інфраструктурний грант в 22-му році. Це вже була нова реальність, так би мовити, і в них дуже-дуже цікавий проєкт. Ми всі, наша команда в захваті від цього проєкту, але зараз ви саме розкажете про проєкт. Я тут так, Альона вже пішла, я хочу сказати, що ми також подавалися вдруге, це наша була друга спроба, перший раз ми подавались, якщо я не помиляюсь, у 2020 році, проєкт не було підтримано, ми тоді вирішили, що в наступний раз подамо, було багато інших ідей, не було часу. І тут почалась повномасштабна війна. Взагалі, трошки про нашу організацію. Ми займаємось культурними проєктами в місті, але в нас немає свого приміщення, в нас не було власної галереї, тобто ми співпрацювали з різними виставковими просторами у Миколаєві, з театрами, з культурними інституціями. Після початку повномасштабної війни в Миколаєві склалася ситуація, що місто знаходилось на лінії фронту, постійні обстріли, майже нічого не відбувається. Так було перші місяці, і влітку, якщо можна, клікер. Так, влітку ми зустрілись з директором нашого Миколаївського театру і поспілкувалися з ними, що Миколаївський художній театр знаходиться просто на простої. Вони виїжджали, давали якісь вистави у різних бомбосховищах, непридатних для цього. Це були підвали будинків, підвали лікарень. І ми з ним поспілкувалися, що необхідно створити якийсь мистецький простір у місті, тому що є запит вже від людей. Приїжджають різні групи з виставами, з кінопоказами у Миколаїв. Показувати, проводити безпечно це не було де. Ми зустрілися з ними у цьому приміщенні. Якщо я не помиляюсь, то раніше це була спортзала для акторів у театрі. Вона знаходиться у підвалі, повністю захищена. Там є, якщо два вікна, які слугують аварійними виходами зараз. Тобто, якщо на випадок ракетного удару все продумано. Ми подумали над ідеєю, тут якраз був кол, якщо я не помиляюся, був останній, так, в 2022-му. І ми написали спільний проєкт по створенню сцени в укритті «Безпечний мистецький простір у Миколаєві». Нас підтримали, і завдяки цьому гранту ми змогли закупити обігрівачі, допоміжні інструменти для вентиляції, вогнегасники, апаратуру, щоб облаштувати цю сцену. Тобто це був проєктор, акустична система, тканини для куліс. Тобто ми повністю з нуля, завдяки підтримці від House of Europe, створили цей мистецький простір, який відкривався на початку вересня. Але найцікавіше, що в день відкриття у двір театру прилетіла ракета, яка знищила весь внутрішній двір театру, понівечила фасад. І ми, коли зранку прокинулись, ми такі сидимо і думаємо, так, а як ми сьогодні будемо відкриватися, і що просто з нашим простором, що з технікою? Абсолютно все ціле, пожежні виходи цілі, в приміщенні нічого не поворухнулося, і ми так зрозуміли, що ми вгадали з локації, де можна це робити. Тому ми відкрились зараз. Як виглядає сцена зараз? Перескочив. Зараз сцена виглядає приблизно ось так. Єдине, це макет, якщо можна, можна повернутися назад. З вересня 2022 по нині на цьому просторі пройшло більше 100 заходів. Це були лекції, кінопокази, театральні вистави, музичні виступи, зустрічі з міжнародними делегаціями, які приїжджають у Миколаїв. Про даний проєкт було написано багатьма українськими ЗМІ. Іноземні ЗМІ приїжджали, знімали репортажі про даний мистецько-театральний простір у театрі. У нас статистику, я, на жаль, не пам'ятаю, скільки сюжетів. Плюс сам міністр Ткаченко також був у цьому просторі. Він відзначив його важливість для Миколаєва і в цілому для України. І про нашу співпрацю я дуже вдячний насправді за це партнерство, що воно вдалося. І, напевно, під час війни ці інфраструктурні гранти є найбільш важливими, тому що вони допомагають вирішити критичні проблеми, особливо у таких містах, як Миколаїв і інші перифронтові міста, які дуже сильно страждають зараз, особливо об'єкти культури. І я, як мешканець цього міста, хочу сказати, що людям дійсно потрібно продовжувати отримувати мистецькі
відвідувати мистецькі заходи, отримувати культурні послуги. Тому ми вам дуже вдячні за таку підтримку і за цю програму взагалі. Дякую. Дякую за гарні слова і дякую за гарний проєкт. Так, повертаємось до моєї презентації. Ось, дивіться. Значить, якщо ви десь побачите ось таку вивіску, то цей простір було підтримано за інфраструктурними грантами. Ось ще деякі наші грантери. Це вже шоста хвиля інфраструктурних грантів, тобто це гранти, які були видані та імплементовані в 2022-2023 році. Черкаська молодіжна рада. Що купили? Ну, зазвичай грантери купують, як ви вже побачили, техніку, потім меблі, потім якісь будівельні матеріали. Центр громадських ініціатив «Східна брама». Зверніть увагу, що дуже у нас географія, вся Україна. В принципі, і до речі, в нас є коли, коли можна обласним центром, коли можна Києву, коли не можна. Зараз ось то, що ми будемо розмовляти про великі інфраструктурні гранти, там можуть подаватися фактично всі, окрім міста Києва. Так, Олександрівський фонд розвитку громади, ось, наприклад, проєкт «Заміна вікон». Були вибиті, стали ось такі. Так, і тепер до сьомих інфраструктурних грантів. Скоро дедлайн, але ось колеги кажуть, що в принципі ще до дедлайну багато часу. Як на мене, вже дедлайн, але є різні погляди на це. Добре, що хтось так оптимістично дивиться. Дивіться, сьомі інфраструктурні гранти, великі інфраструктурні гранти пропонують гроші громадським організаціям, лише громадським організаціям, на жаль, не державним організаціям та не комунальним закладам, на відновлення, ремонт, реконструкцію, облаштування та ревіталізацію пошкодженого в результаті воєнних дій культурного об'єкту культурного призначення. Сума гранту від 60 до 99 тисяч євро виплачується в гривні за курсом. Курс наш внутрішній. Буде декілька траншів, як саме буде виплачуватися, які графіки і так далі. Це будемо дивитися і домовлятися вже по ходу. Так, на що можна витрачати грантові кошти? На все, що потрібно для ремонту, будівельні матеріали, устаткування, на все, що потрібно для облаштування простору, на меблі, на техніку, на будь-які, не знаю, гаджети, окей. Якщо є питання, можете одразу питати. Да? На що? На розробку архітектурних планів, на комп'ютерне обладнання, так, на роботу, десь в мене тут було, на будівельні матеріали та на будівельні роботи, звичайно. А ось робота будівельної команди, меблярів, малярів тощо, на доставлення, на оренду будівельної техніки, гонорари членам команди з деякими обмеженнями. До 10% від загальної суми гранту, до 1500 євро, включно з податками на одну людину. Це може бути договір, одразу було дуже багато питань, буду деякі пункти коментувати. Це може бути договір ФОП, договір з ЦПХ, може бути просто додаткова ставка або півставки людині, яка вже є, яка вже працює в вашій громадській організації. Так, хто може брати участь у конкурсі? Громадські організації, тобто лише громадські організації, бо це можуть бути благодійні організації, можуть бути ще юридичні особи, неприбуткові організації. Балансоутримувачем або власником культурного простору можуть бути і органи місцевого самоврядування, і державні, це можуть бути і державні заклади. В принципі, були питання, чи можуть бути учасниками конкурсу простори, які належать частним особам. Так, за деяких обставин можуть бути, якщо це оренда, якщо ви громадська організація, багато років знімаєте і, в принципі, ми теж дозволяємо. Так, який культурний простір можна відновити? В принципі, ну, будь-який культурний простір, тут ми перечислили кінотеатри, музеї, філармонії, бібліотеку, але насправді, ну, будь-який, на мою думку. Які вимоги? Простір має бути важливим для громади. Простір постраждав внаслідок воєнних дій. До речі, ось тут уточнення. Дуже багато було запитань від потенційних грантерів щодо, а чи може бути простір, який не постраждав напряму.
Теоретично ми можемо зробити виключення, якщо цей простір знаходиться в громаді, яка дуже сильно постраждала, і там вже немає ніяких інших просторів, і треба відремонтувати хоч щось. Так, будь ласка, питайте. Так, у мене питання. Я якщо у мене немає простору, але мені потрібне обладнання. Ми кінопродакшн. І ми готуємося знімати фільми. І чи можна з такими... Ну, дивіться, якщо ось строго по умовам, то якраз ось ці великі інфраструктурні гранти на ваш проєкт, вони не підходять для вашого проєкту. Підходили попередні інфраструктурні гранти, та я пізніше оголошу там ще одні, там менші суми, але вони будуть 100% підходити вам. Скажіть, будь ласка, культурний простір має бути тільки в Україні? Не можна. Так, лише в Україні. Тобто відновлення культури... Ну, дивіться, тут є ряд умов, тобто культурний простір, який постраждав внаслідок війни. Тобто виходить, що лише Україна, так? А я хочу уточнити, у нас культурний простір не в Україні, але ГО може бути мати якусь реєстрацію, але відновлювати простір не... Так, у нас немає обмежень щодо реєстрації громадської організації. Тобто є обмеження щодо простору. Це вимушений крок. Ми розуміємо, що зараз дуже складно працювати з державними... організаціями через те, що є казначейство і там всякі різні моменти, тому ми працюємо лише з громадськими організаціями. Так, вимоги до простору. Постраждав внаслідок воєнних дій, до війни простір відігравав важливе значення. Також, ну дивіться, насправді для відновлення чогось великого сума дуже... така дуже невелика, і ми розуміємо, що на капітальний ремонт великої будівлі ці гроші не вистачить, і ось такі ще є, ну це, так би мовити, побажання, тобто ми надаємо перевагу просторам, які без негайної реконструкції можуть зазнати ще більших руйнувань. Так, що потрібно для участі? Зареєстрована громадська організація, зареєстрована будь-де, портфоліо проєктів за останні 3 роки, в тому числі в стінах культурного простору. Тобто тут можу, дивіться, ми хочемо бачити і портфоліо громадської організації, і портфоліо простору. Можете лише те або те, можете разом, як вам зручніше. Тобто ми хочемо дізнатися, що ми працюємо з активними людьми, які мають вже великий-великий досвід. Так, ну, саме має бути культурний простір. Дуже багато питань в мене було про погодження, дозволи та інші документи. Дивіться, зараз ми не на етапі подачі документів на великі інфраструктурні гранти, ми не вимагаємо якісь певні документи, але ви маєте розуміти, що якщо ми будемо якщо вашу організацію оберуть, наші експерти, до речі, яких я ще не знаю, хоча вже скоро дедлайн, і я не знаю, хто буде цим експертом, то ми будемо проводити перемовини і будемо дізнаватися, яка ситуація з дозволами, чи потрібно дозволи якісь від, не знаю, там, які можуть бути органи, які за культурними пам'ятками слідкують, наскільки це буде там складний процес. Ось так. І, звичайно, якщо ви розумієте, що у вас, наприклад, вам треба відновлювати архітектурну пам'ятку, і дуже велика буде історія з тим, щоб зібрати ці дозволи, то, мабуть, ви не будете нашою цільовою аудиторією, тому що ми не зможемо чекати якісь там, не знаю, півроку, рік для того, щоб ви зібрали дозволи. Тобто перевага буде віддана тим організаціям, які або вже мають дозволи, або зможуть їх швидко зібрати. Ось такі, на жаль, обмеження по дозволам, тому що ви розумієте, що нам це, ну, це для нас, для House of Europe, для Гьот-інституту і для Євросоюзу це досить це і нові проєкти, і відчасті ризикові проєкти. І, тобто для нас важливо, щоб ми одразу могли отримати результати, щоб не було ризиків, пов'язаних з тим, що треба дуже довго щось підготовляти. Так, дедлайни наші. Ось 11 липня
кінцевий термін консультації. Насправді, якщо ви напишете і 12-го, і 13-го, я, ну, зазвичай я відповідаю, я буду дуже намагатись відповісти, але на 100% я не зможу дати гарантії, що якщо ви напишете 13-го, 14:55, я зможу вам дати відповідь. І, до речі, зазвичай наша система в останні дні великих дедлайнів, дедлайнів по великим конкурсам, вона трошечки підвисає на якусь півгодинки-годинки, тому дуже раджу подавати хоча б за день або хоча б за декілька годин, щоб потім не хвилюватись. Не в останні 10 хвилин, тому що може щось заглючити і закриється конкурс. Дивіться, далі ось ці дати, вони орієнтовні для того, щоб ви мали змогу планувати свої проєкти та логіку роботи. Сповіщення переможців десь початок серпня, потім в нас будуть перемовини, підготовка, підписання договору, потім там зазвичай якісь, це ж потрібен на цей час. Ми плануємо виплатити нашим грантерам першу частину гранту десь у вересні, сподіваємось, до кінця вересня. І відбудова культурного простору має відбуватись з вересня 23-го по березень 24-го року. Так, розуміємо, що це зимній період, що не дуже зручно, але, на жаль, ми не встигли це зробити раніше. Через причини, які від нас не залежать, тому ось так. І в нас теж є звітність, тому ми такі ставимо рамки, і коментуючи пораду Юрія щодо термінів, так, на жаль, в нас теж є рамки, зазвичай ці рамки досить жаці, і тому ми змушені робити такі не дуже довгі опен-коли. Для великої інфраструктури, до речі, ми зробили виняток, ми продовжили дедлайни на 2 тижні, щоб було більше часу на підготовку. Так, критерії відбору. Дивіться, я пройдусь коротко по ним, але на мою думку, що ось цей пункт в інструкціях – це найважливіший пункт. Зазвичай ми отримуємо дуже багато питань всяких формальних, а там де ставити підпис, а якою там формою має бути печатка чи щось таке. На етапі подачі договору ми не звертаємо на це, ми не приділяємо цим питанням великої уваги. Так ось, на мою думку, що найважливіший для грантерів пункт в нашій інструкції для заявників – це ось ці критерії відбору. Подивіться на них уважно, і ці критерії відбору допоможуть вам зрозуміти, що є для нас важливим, на що наші судді будуть дивитись, на що ми дивимося, на які питання ми маємо отримати від вас відповідь. Ось так, це критерії, там, ну, коротко про критерії. Актуальність, вплив простору, тобто наскільки цей простір важливий для людей, для громади. Точність, реалістичність, доцільність. Ось цей пункт ми намагалися зібрати дуже багато важливих питань, а наскільки проєкт може бути реалізований, наскільки він доцільний, наскільки доцільний саме зараз, а наскільки доцільний саме цим шляхом піти. Тобто це дуже широке коло питань, на яке ми хочемо отримати відповіді. Так, далі кошторис, до речі, там будуть критерії відбору, і в правій колонці будуть стояти бали. Якщо ви подивитесь на бали, то біля кошторису стоїть найбільша кількість балів, здається, 40 із сумарно, чи 120, чи скільки. Тобто для нас дуже важливо, щоб у вас був досить пропрацьований кошторис, тому що ми розуміємо ці ризики, що можна щось собі запланувати, а потім не вистачить грошей чи якось некоректно розрахувати. Наскільки, до речі, потім пройдемо ще по кошторису, так, кошторис, сталість та адаптивність, тобто сталість, знову ж таки, це трошечки перекликається з актуальністю, впливом простору, наскільки цей простір важливий зараз і важливий буде потім, і адаптивність, наскільки він... цей простір і ваш проєкт, ваша ідея доцільні зараз. Видимість, зазвичай в нас є такий пункт, тобто наскільки ви зможете поширити інформацію про свій проєкт, про співпрацю з нами, відсутність ризиків. Ось цей пункт теж дуже важливий, і, як на мене, він, ну, мабуть, ну, не... Він останній, але він точно не останній по важливості. Коли будете писати заявки, ось
дуже-дуже уважно продумайте ось цей пункт. Які ризики можуть бути, які ризики можемо побачити ми, на вашу думку, прокоментуйте, будь ласка, ці ризики, зробіть крок на випередження, скажіть, окей, можуть бути такі ризики, але ми їх розуміємо, і ми намагаємося або плануємо працювати з цими ризиками ось так. Або, мабуть, ось це може бути ризиком, але, на нашу думку, це не ризик, тому що. Можливо, у нас будуть різні погляди на ризики, але якщо ви візьмете основні ризики і їх пропрацюєте, то для нас це сигнал, що ви дуже добре пропрацювали заявку, ви розумієте ситуацію, і ви, навіть якщо будуть якісь нові ризики, які ви не продумали, то все одно у вас буде на ці ризики відповідь. Так ось це про ризики. Так, що далі? Як подати заявку? Зазвичай на нашому сайті, я думаю, що вже майже всі були. Хто не був, будь ласка, зареєструйтесь. Можна робити тестові заявки, можна просто підготувати її в Word. До речі, я раджу краще підготувати заявку або в Word, або в Excel, в чомусь іншому, потім ці питання вставляти в ту табличку, і потім нажимати кнопочки «Відправити». Ця система буде спочатку ругати, що ви щось там забили, або телефон неправильно якось вказали, виділяти червоним та повертати вас до тих полів, які треба треба переписати, змінити, а потім система напише вам, що вашу заявку прийнято. Дякуємо. Ось так. Так, дивіться. Що далі? Мабуть, як ви думаєте, я зараз розкажу коротко і про наступні гранти, які ми хочемо оголосити найближчим часом, а потім перейдемо до питань. Да? Давайте так зробимо. Дивіться, інфраструктурні гранти 8. Ми їх ще не оголосили. Ми їх оголошуємо. Ви перші, хто про них дізнаєтесь зараз. Вони не погоджені на 100%. Можливо, будуть якісь зміни. Всі зміни будуть записані в нашому новому опенколі, але, в принципі, зараз можете думати і використати цей додатковий час на те, щоб краще підготуватись до цих грантів. Сума гранту запланована від 5 до 15 тисяч. Для кого ці гранти будуть? Для громадських організацій у сфері культури. Знову ж таки, включно з благодійними організаціями, і, може, ще якимись юридичними формами. Одним словом, для організацій, які активно працюють в Україні під час війни. Тобто, знову ж таки, лише для громадських організацій. І ось тут хочу зробити таку ремарку. Перші наші інфраструктурні гранти, вони були і для державних закладів культури. Потім, на жаль, ми формально відмовились від співпраці з державними закладами культури, але по заявкам ми бачимо, що дуже велика кількість державних, комунальних закладів культури має громадські організації, і, по суті, це проєкт на підтримку якогось державного або комунального закладу культури. Так ось, в кого ще нема громадської організації, то закликаю реєструвати. В нас нема обмежень по даті реєстрації громадської організації, тобто навіть якщо ви сьогодні зареєструєте громадську організацію, напишете в заявці нам, що ваш колектив працює вже давно, ось наші проєкти, але форма юридична, вона нова, то, в принципі, це не є якоюсь перепоною, ми такі заявки акцептуємо. Так, сума від 5 до 15, декількома траншами. Дуже схожі умови і на ось ті великі інфраструктурні гранти, тобто можна все для ремонту, для будівництва, можна будівельне обладнання купувати, можна оплачувати будівельні роботи. Знову ж таки, там будуть якісь досить зжаті терміни. Можна буде оплачувати доставлення, пальне, гонорари в трошки меншій сумі, оскільки сума гранта менша. Ми так собі думаємо, що і навантаження на команду теж менше. До речі, ось про ці гонорари. Дивіться, окремо є робота будівельної команди і окремо гонорари членам команди, яка з вами працює над проєктом. Тобто ось ці обмеження 30% від суми гранту та 500 євро – це лише обмеження по гонорарам членам команди. Оплата будівельникам у нас немає жодних обмежень, як ви вважаєте за потрібне. Але ще тут… Так, комп'ютерне обладнання та програмне забезпечення. Але в великих інфраструктурних грантах, в принципі, теж. Тобто немає
на відміну від великих інфраструктурних грантів. Ну, сума менша, по-перше, і по-друге, немає немає можливості закладати в кошторис оплату архітектурних послуг, тобто послуг з розробки проєктів. Ось ці гранти, в них не буде обмеження по містам, тобто вся Україна. Хто може брати участь? Неприбуткові громадські організації, які працюють в сфері культури, гуртки, арт-простори. Хто не може брати участь? Традиційно-комерційні організації, фізичні особи, ФОПи, релігійні, політичні, військові організації і організації, які діють на тимчасово окупованих територіях. Так, що потрібно для участі? Громадська організація, портфоліо реалізованих проєктів. Дивіться, ось ця восьма хвиля, ми беремо до уваги вашу діяльність після початку повномасштабного вторгнення Росії. Тобто то, що було, якщо раніше там ми зазвичай просили там портфоліо за 2 роки чи за рік, і в нас були випадки, коли діяльність до початку повномасштабного вторгнення і після, то зараз діяльність починаючи від 24.02.22. Або як громадська організація, або як колектив, який пізніше створив громадську організацію, все для нас не важливо, але, будь ласка, описуйте ситуацію, щоб ми розуміли, як воно було. Так, що потрібно? Ну, сильна команда, зрозуміло, бажання продовжувати працювати і чітке розуміння, що ви хочете отримати, на які товари вам потрібні, як ви їх купите, на що ви їх використаєте. Так, ну ось про 7 та 8 інфраструктурні гранти коротко все. Так, тепер я готовий відповідати на питання. Чи є у вас обмеження, кошторис, ну, щоб приблизно розуміти конкуренцію на один проєкт? Дивіться, я не можу назвати кількість, я не знаю кількість, але я можу сказати, що їх буде декілька. Тобто їх не буде, мабуть, 20 їх точно не буде, мабуть, їх не буде і 10 великих інфраструктурних. Малих інфраструктурних, я думаю, що буде десь в межах 10-20. Тобто конкуренція досить велика, але знову ж таки, якщо порівнювати з конкуренцією ось наших перших колів, коли на 10 грантів 1400 заявок, мені здається, що зараз буде менша конкуренція, тому що є ось ці, ну, є більше обмежень. Дякую. Будь ласка. Питання. 1500 євро на людину оплата праці, включаючи ЄСВ, так? Так. Якщо у нас, наприклад, бюджет грантової заявки 90 тисяч, значить з них 9 тисяч євро може піти, включаючи ЄСВ, на оплату праці. Так. В опенколі сказано, що після розгляду заявки експертами буде етап аудиту. Ми просто передаємо свою документацію, її там читають, якщо все ок, то все ок. Дивіться, про аудит, що хочу сказати, тобто окремо етап відбору заявки, окремо, наприклад, буде комунікація з нашою командою, де ми будемо щось питати, можемо пропонувати якось переробити чи змінити, чи щось, якісь дрібні, окремо. Аудит – це ви збираєте документи, які є, ми їх передаємо в Німеччину або передаємо німецькій організації, вона перевіряє вашу фінансову спроможність. Тобто це якби… Це є умовою участі в конкурсі, але воно не впливає безпосередньо на вашу участь і на проєкт. Перекладати не треба? Перекладати не треба. Далі питання. На етапі, якщо все добре, все на етапі платні звітності. Чи всі позиції кошторису треба буде підтверджувати альтернативними пропозиціями, чи є якась відповідь? Дуже цікаве питання. Ми про нього дуже сильно дискутували всередині команди. Наразі в нас немає погодження від наших європейських колег. Будуть якісь обмеження. Я можу сказати про історію, що з першої по четверту інфраструктурну, з першої по четверту інфраструктуру в нас були обмеження 500 євро на одну закупівлю, переведені в гривню, трошечки там закруглення в меншу сторону, там 15 тисяч гривень, 14, щось таке. В п'ятій інфраструктурній хвилі, це була хвиля без опенколу, коли ми видали гранти нашим грантерам, які якраз на початку війни активно працювали, там не було ніяких обмежень, був просто затверджений план. Шоста інфраструктура, яка ось
зараз в нас закінчилась недавно там, і вона вже імплементувалась після війни. В нас було обмеження 150 тисяч гривень або 5 тисяч євро на одну закупівлю, але воно було сформульовано трошечки інакше. Тобто на 20 грантерів, мені здається, лише був один випадок, коли хтось треба було закупити на суму більше ніж 150 тисяч. Дивіться, роботи, послуги, це теж стосується, в нас буде інструкція. Можливо, буде так, що якщо ви одразу плануєте ФОП Іванов або ФОП Петренко, і це ваша команда, воно одразу заплановано. І ось цей кошторис, він пройшов погодження з нами, то вже на ось ці послуги не потрібно буде робити. Можливо, але це ще не точно, то ми теж очікуємо підтвердження фінальних варіантів, фінального варіанту інструкції. Ми зараз будемо з вами говорити про маленькі інфраструктурні гранти, які ось зараз будуть оголошені сумою 10-15 тисяч євро. Тому що якщо ви з Києва, то великих інфраструктурних ви, на жаль, не можете взяти. Виходить з того, що сума невеличка. В принципі, ми розраховуємо, що це не буде якесь капітальне будівництво, це будуть якісь дрібні роботи. На ці дрібні роботи нам погодження ніякі не потрібно, але вам треба в заявці пояснити ваше відношення до музею. Тобто, якщо, наприклад, музей окрема юридична особа, а заявник окрема юридична особа громадська організація, то ви напишете, що ми є громадська організація, яка при музеї, а коли ми дійдемо до етапу підписання договору, ми вирішимо, як зробити. Може, це буде якийсь меморандум, може, буде якась додаткова... Наприклад, буде договір, тобто або ви нам запропонуєте своє готове рішення, з яким ви працюєте, або ми домовимось з вами про якесь індивідуальне рішення, як це закріпити на папері. Так, в кого ще питання? Там даже питання про конкуренцію. Ми теж з Миколаєва, і в нас там дуже багато об'єктів побито, і ми видаємо один об'єкт, і хлопці інший. Яка велика вірогідність, що два об'єкти з одного міста можуть бути підтримані? Чи це жорстка буде конкуренція, і комісія обере якийсь один? Просте питання, але важливе. Дивіться, я не можу сказати, які проєкти обере комісія, але можу сказати про юридичну частину та про обмеження. З нашого боку немає обмежень, що з одного міста одна організація. В нас було таке, що, наприклад, в одному колі три з Чернігова. Хоча Чернігов мали чи два з Чернігова. І там дуже мало з якогось іншого міста. Потім були коли, де там три зі Львова одразу. Воно... Це нормально, практика? Ми не обмежені, не можемо сказати, ось вже хтось є там з Миколаєва, все, більше не може бути. Тобто в нас такого обмеження нема. І з досвіду кажу, що є коли, в яких більше одне місто, в інших колах є там більше заявників з іншого міста. Мені здавалося, що мабуть, якщо дуже багато заявок сильних з цього міста, або там хтось є, хто допомагає готувати заявки, або хтось попрацював, або може там державна адміністрація, або може є якісь ком'юніті, там воно розповзлося по цьому ком'юніті, хтось, то я собі знаходив ось таке пояснення, але ніяких обмежень, що лише одна заявка і все, немає. Якщо ми хочемо виключити якісь міста, то ми одразу, наприклад, ось в великих інфраструктурних грантах, ми кажемо, Київ не подається. Раніше в нас були ще такі обмеження, коли ми давали додаткові бали за маленькі міста. В малих грантах в нас було розуміння, що, наприклад, якщо конкурує Київ і якесь невеличке селище, то в Києві більше можливостей. І невеличке селище в порівнянні з Києвом отримувало 5 додаткових балів за географію. Але ось в цих великих інфраструктурних грантах за географію нема додаткових балів. І, до речі, про ці бали ви можете бачити в нашому опенколі. Дякую. Будь ласка. Питання щодо кошторису. Кошторис ми подаємо на загальний, чи треба створити як локальний смерть вже по міністру розписувати все? Роботам? Дивіться, а давайте ми можемо зайти на сайт. Як ми можемо зайти на сайт? На наші... Та скачати наш кошторис, я одразу пройду цікаве питання. З Гудранс? Так, з Гудранс, наприклад. Ми зараз зайдемо на сайт, скачаємо кошторис і одразу пройдемось по кошторису. Чомусь я його не включив в презентацію. В принципі, я не знав, яка буде аудиторія. Думаю, може. Так. Що це за музей, тобто ми розуміємо.
банку, да, вона більше, ніж те, що пропонує, да, сам банк. Але ми все одно хочемо його подавати, тому що грант дозволить нам, знаєте, запустити цей процес, провести до певного результату і збирати гроші далі. Тому що якщо ми це просто не зробимо, то музей, ну, зникне. Він дуже постраждає від воєнних дій. І банк вже під рахунок від підрядника. І, тобто, мені весь цей підрахунок від підрядника, цю бюджетну форму, яка є, та, треба, ну, подати і просто зафіксувати, та, наприклад, що ось цю частину ми закриваємо за грант, а ось ця частина все за кошти партнерів. Дивіться, дуже цікаве питання, здається, я його декілька разів отримую. А можете сказати, як вас звуть? Може, Настя, ви з якого міста або з якої організації? А ви тоді це не від вас було питання. Дуже цікаве питання, що робити, якщо грошей не вистачає? Ну, насправді, формально у нас немає обмежень, тобто, якщо ви можете зробити лише частину гранту, ви можете подаватись? Але ви маєте презентувати нам якийсь результат. Тобто, якщо ви плануєте зробити якусь частину ремонту, і цю частину ремонту ви не можете відкрити, показати людям, то, мабуть, така заявка не... Ні, вона буде відкрита. Просто, враховуючи там, типу, певну ситуацію, що цей грант, справді, він для нас є, ну, і ми це опишемо, звичайно, в кандиданті, такою дуже потужною стартовою точкою. Тому що, звісно, що є пожертви, музеї, є фонди, але цього не вистачає, щоб все це розпочати. І, тобто, саме щодо оформлення самого бюджету, звісно, що я завантажую всі документи, всі ТЗ, там, які ми ставили підрядникам, але от саме в оформленні самої бюджетної форми, як я зрозуміла, краще все одно подати весь бюджет, але в самому обґрунтуванні, так, фіксувати, що... Не відкривається, так? Да? Окей, дивіться. Ще декілька, ну, загальних роздумів про те, що робити, якщо не вистачає грошей. Якщо є можливість щось спочатку зробити за гроші когось іншого, підготувати, і, наприклад, вам буде не вистачати, чи у вас є якісь гроші, ви хочете почати з грошей House of Europe, або є інша можливість почати з грошей іншого донора. Якщо ви почнете теоретично з грошей іншого донора і закінчите з нашим грантом, то ви зможете нам презентувати всім важливий, ну, там, результат. І це буде підпадати по критерії видимість, це буде там мінімум антибалів по критерію ризики, тобто вам буде легше отримати грант на завершення чогось, що ви вже почали, ніж отримати грант на початок чогось, що ви не знаєте, як завершити. Це із загальних роздумів. Проте, про загальний бюджет. Тобто ви можете описати, дивіться, ну, знову ж таки, інструкції немає, і якоїсь традиції, як ми це робимо, немає, тому що в нас такі ситуації були на початку, але там були дуже різні варіанти, як це можна зробити. Один із варіантів. Ви можете заповнити наш бюджет і записати лише те, що ви хочете придбати або зробити за кошти гранта. Все інше ви можете або сказати, що потрібно ще ось це, воно в іншій сметі, щоб не витрачати час на перенесення, на формалізацію. Або, наприклад, можете загнати в нашу смету, а поставити нулі і прокоментувати, що нуль, тому що це внесок там когось іншого буде. І ви покажете тим самим, що воно ще не допрацьовано, наприклад. Тому що якщо ви, ну, його дасте нам сумами, то ми будемо вважати, що ви його пропрацювали, ми будемо на нього дивитись. І якщо там є якісь питання, то в великій сметі, ну, вам буде важче готуватись, і в нас буде більше вірогідність того, що щось не сподобається, або ми побачимо якісь ризики. Тому мені здається, що краще весь бюджет не деталізувати нам. Тобто ось цю частину, ми на неї концентруємось, за цю частину ми грантом, за цю частину бюджету ми зможемо отримати ось такий результат. Ми знаємо, що є ще щось, якісь загальні риси ми його бачимо, але в деталі цього загального, мабуть, ми не будемо влазити. Це такий варіант можливий. Але якщо ви будете вважати, що конкретно в вашій ситуації краще зробити інакше, то ви можете зробити і інакше. Тобто не буде такого, що якщо ви щось записали зайве, там ваша заявка не пройде технічний відбір. Вона пройде технічний відбір, але на загальну картинку, на відбір суддів це може якось вплинути. Тобто потім ви ще маєте розуміти, що, ну, з точки зору судді дуже важливий. Ось, наприклад, у нас, я казав, вже були коли 1400 заявок на 10 грантів.
людина, яка має перечитати 1400 заявок. Я думаю, що вона намагається вихопити в заявці якусь важливу інформацію. І якщо є 1400 заявок і кожна з них на 300 сторінок, де 10 сторінок вступ, там щось, якесь вітальне слово, то в цій заявці дуже важко знайти суть. І мені здається, що така заявка має менше шансів на успіх, ніж там, де одразу до діла. Тому... Угу. Як менеджерка загальну ситуацію, що типу, в бюджеті ми вказали там таку суму, в нас там можуть бути такі-то ризики, ми плануємо працювати з цим так-то так, а не розписувати це полотнище в самому бюджеті. Так, так. Добре, виходить, мабуть, останнє, дивіться, нам казали, що до 15-ї звільнити. Я зараз прокоментую ще ваше питання і запрошую всіх бажаючих до нашого стенду House of Europe. Я там ще буду, скільки треба, буду відповідати на питання. Будь ласка, підходьте. Щодо бюджету. Тобто в нас є вимога, що ви маєте подати бюджет в нашій формі. Якщо ви не подасте той бюджет, який стосується в нас, в нашій формі, то ви не проходите технічний відбір. Тобто те, що стосується нас, ви точно маєте, в якій би воно формі не було, ви маєте його трошечки загнати в нашу форму, щоб наші судді отримали... Да. Да. Дивіться, є Excel, це для бухгалтерів, для, ну, це фінансова частина. Ризики окремо, ризики в заявці. І, до речі, про ризики я раджу, тобто я не можу собі уявити ситуацію, коли ви будете описувати ризики через кошторис. Тобто ви будете, наприклад, писати пункт 1 будівельні роботи стіни, ризики такі. Та я б радив би ці ризики узагальнити, написати ризики 1, 2, 3, 4. Тобто до дрібних ризиків ми не будемо якось, ну, зважати на них. Тобто ми розуміємо, що може там будівельники захворіють та не зроблять чи щось. Але ми будемо дивитися на якісь глобальні ризики, в першу чергу ризики, які спричинені війною. Останнє питання, так. Дякую. Воно перекликається. Ага. З цим питанням, у нас теж така ситуація, що загальний бюджет трошки вищий, ніж той, що даєте ви. Якщо ми одразу пропишемо в заявці, що цю частину бере там ця організація чи цей фонд, а ми розраховуємо від вас там на оцю частину. Це якийсь плюс чи аргумент може бути для вас чи ні? Ну, дивіться, на мою особисту думку, там може бути ризик. Тобто, чи заборонене в нас співфінансування? Не заборонено. Теоретично ви можете пообіцяти співфінансування. З формальної точки зору, чи є в нас додаткові бали за співфінансування? В цьому колі нема. Хоча були коли, коли було. Тобто, на початку ми казали, якщо у вас співфінансування, але там прості проєкти, дрібні суми. Ми даємо ще більше грошей. Зараз цього нема. Тобто, ну, чи збільшиться ваші шанси отримати грант? Не збільшиться. Чи збільшиться якесь навантаження на звітність? Збільшиться і може призвести до якихось дискусій. З нашої точки зору, ну, з моєї особисто, там є ризик, що ця організація, яка готова вам дати, наприклад, на завершення, вона не зможе виконати своє зобов'язання. І тоді у нас буде така ситуація, що... Наприклад, це для нас великі інфраструктурні гранти, це перші гранти такого року, вони будуть такого роду, вони будуть, ну, на виду у всіх. І якщо щось буде погано, то всі будуть це бачити. І це дуже, тобто ми дуже уважно будемо ставитись до ризиків. І якщо є ризик того, що ви не зможете щось зробити, що ви запланували, то це серйозний ризик для нас. І якщо ви не зможете через те, що хтось відмовиться фінансувати, то це теж серйозний ризик. Ну, в нас були випадки з грантерами, останні півсекунди, що, як це називається, організація, не бухгалтерія, а ось, скажіть, будь ласка, казначейство, воно блокує. Блокує і все. І тоді виходить, у нас були випадки, що ми підписували та писали вимоги, прохання, поверніть нам гроші. Тобто, а грантер нас каже, ми не маємо впливу на таке казначейство. Дуже, дуже поважний грантер, дуже надійний, серйозний. І це дуже великий ризик, і плюс це дуже велике адміністративне навантаження. Тобто ефективніше показати чітко ту суму, яка є, да. І що за це буде оце конкретно. Да. На мою думку, тут буде менше ризиків, але ви можете показати в заявці, що ось це є частина.
частиною більшого, але якщо більше не буде реалізовано зараз, да, то все одно буде результат, ви зможете користуватись результатом. Та, будь ласка, переходимо до нашого стенду. Валерія